Анатолій Костецький. Краще з друзями разом. Чи вірте, чи не вірте, найкраще на санчатах зимовим днем із гірки удвох із другом чати. Це здорово, повірте, свистить у вухах вітер, і сонце вам сміється, і всім навкруг здається, що ви удвох всесильні, єдині, цільні, спільні. Та що там говорити, візьміть і перевірте. От вчора ми удвох з Юрком, моїм найкращим другом, на санках їздили разом. Ще й так аж свист у вухах, мчимо і весело обом, йому й мені і нам разом. Аж раптом бачимо, Славко стоїть один без санок. «Мерші до нас!» – гукнув Юрко. «Кататимешся з нами!» А той мовчить. «Такий дивак! Не вірить, мабуть, що за так ми візьмемо. Повірте, його на нашу гірку!» «Ні, не забули ми з Юрком, як влітку хизувався велосипедом цей Славко. І сам один катався. Давно він, мабуть, сам один кататись призвичаєвся. Не розуміє, мабуть, як гарно з другом чати. Забув хлопчачу дружбу, і от йому сутужно. Та є вона! Та є вона! Для друзів це не дивина, коли тобі сутужно, прийде на поміч дружба. І от, та що там говорити, Славко вже до нас біжить, летить на нашу гірку. Не вірите? Ха! Повірте, шість санки знизу нам обом притяг. А був ледащо, він зрозумів, усім разом кататись значно кращим.